Ну що ж, друзі, розпочинається в нас завершаючий матч на сьогоднішній день між командою «Нова пошта» та командою «Благодать». Вирішальний поєдинок для обох цих команд. Нагадаю, що команда «Нова пошта» та команда «Благодать» посідають перше та друге місце з однаковою кількістю балів у турнірній таблиці прем'єр-ліги зимового чемпіонату з футзалу на підтримку ЗСУ 23-24 «Даймонд Ліги». Обох команд вже зіграно 8 матчів, 7 перемог, 1 поразка, 21 очко в активі. Тому сьогодні вирішується питання, хто з цих команд займе перше, а хто посяде друге місце у підсумку цього чемпіонату. Сплинула перша хвилина матчу, поки що 0-0. Давайте познайомимося зі складами команд. Команда «Благодать». 11-й номер. Івановський Микола. 23-й. Варуша Микола. 1-й номер. Кужелюк Віталій. 5-й номер. Олійник Іван. 6-й номер. Полищук Андрій. 9-й номер. Середа Олександр. 14-й номер. Сипливець Єгор. 8-й номер Степаненко Сергій, Чебиряк Сергій 2-й, Шуман Микола 69-й і Щур Артем 4-й номер у складі команди «Благодать». З таким складом заявилася команда на цей матч. Подивимося, хто наразі приїхав у команди «Нова пошта» на цей поєдинок. 99-й номер Ісенко Мирослав, 4-й номер Барабаш Микола, Бойко Олександр. 12-й номер, Борисков Олександр 6-й, Гаврилишин Андрій 10-й, Задорожній Назар 3-й, Лісовенко Сергій 9-й, Марєвич Андрій 2-й, Нівталіїв Руслан 11-й, Пашко Андрій 18-й, Потапов Андрій 16-й, Ткаченко Іван 73-й, 15-й Цимбаревич Дмитро. І на цьому все. Це склад «Нової пошти». Подивимося, хто буде грати у стартових позиціях. Ми бачимо, що «Нова пошта» зараз грає у червоній формі. За останні матчі ми дуже часто бачили її саме у білій формі. Але через те, що команда «Благодать» у білій формі, «Нова пошта» якраз вдягла свою червону форму. «Благодать» в білій формі. На лівій частині поля, «Нова пошта» на правій частині поля. Промайнуло вже 3 хвилини першого тайму. Рахунок на табло 0-0. Зараз команда «Благодать» з м'ячем. Степаненко віддає на Полищука. Далі по флангу Івановський проходив. Зберігається м'яч за командою «Благодать». Зараз з бокової лінії вводять м'яч, одразу прокидають у штрафний майданчик. Встигають гравці «Нової пошти» перехопити цю прострільну передачу, вибити зі штрафного майданчику. Зараз ми бачимо Марєвич, другий номер «Нової пошти». Команда «Благодать» з бокової передає на Чебиряка. Полищук закидає на Чебиряка, підхоплює 11-й номер, намагався зараз Чебиряк дати прострільну передачу туди в центр. Проходить зараз передача в останню мить. Рятує зараз ситуацію голкіпер команди «Нової пошти». І ось зараз контратака, другий номер пробиває. М'яч летить поруч, біля воріт.
Чебиряк передає на лівий фланг в діагональну передачу. Повертають м'яч назад на Степаненко. Закидає зараз чудово на Чебиряка. Виборює м'яч він. Гра всіх нової пошти, але фолить і зараз вже з м'ячем нова пошта. Ми бачимо на стартовій позиції нової пошти. Вийшов Пашко, Потапов, 16-й номер. Нефталіїв 11-й і Марєвич. Така четвірка, знайома вже нам з попередніх ігор. Злагоджено працює. 16-й номер скидає на Нефталіїва. Марєвич відкривається, але втрачають м'яч. Команда Благодать. Прикриває цю прострільну передачу. Вибуває олійник на кутовий. Марєвич іде спокійно подавати. Перший тайм проминуло вже 7 хвилин. Під удар. Рикошет. Перехоплює зараз Потапов м'яч. Пробували зараз команда Благодать. Небезпечний момент біля воріт. Відвлікся Нефталіїв. Ледве не пропустили м'яч зараз у ворота. Від рикошету від голкіпера м'яч полетів у поперечну, як ви бачили. І врятувалася ситуація командного пошта від відкриття рахунку. Не на їх користь. Команда Благодать. Нова пошта з м'ячем. Розіграли з бокової. Закидали на Потапова. Суддя показує м'яч від воріт. Розігрує команда Благодать. Віддають одразу наперед на 4-го номера Щуру. Він повертає назад на Сипливця, підключає до атаки. Бачимо, що змінився склад команди у Благодаті. Вийшли оновлений склад. Нова четвірка. Благодать з бокової. Готується олійник під удар. Перекриває це Пашко. Боляче йому приходить це після удару олійника. М'яч залишається за новою поштою. Yeah.
Команда «Благодать» розвиває свою атаку, відкривається на лівому фланзі. Удар від Олійника, здалеку б'є поворотом, йде на заміну, Степаненко вибігає на поле. Зависоко передає Марєвич, Потапов тільки розводить руками, не дістає цей м'яч. Зараз Івановський. Бачимо, Полищук виходить вже на поле в команді «Благодать». На правому фланзі втратив зараз м'яч. Нова пошта. Не вдається передачі від Марєвича наперед. Або здалеко зараз іде, або не в ту зону. Поки що хибить. Подивимося, як далі буде. Нівталієв перехоплює м'яч, зриває атаку «Благодаті». Зараз Потапов намагався пройти по флангу самостійно. «Благодать» не дає йому це зробити, і ще забирає м'яч. Степаненко. Бачили тільки що, як Степаненко підвернув ногу на рівному місці, призупинили гру, і нова пошта ввічливо повернула м'яч. Продовжили гру, нова пошта перехоплює Марєвич. Втрачають м'яч, Чебиряк вчасно випереджає Потапова. Зараз з льоту намагався пробивати другий номер команди «Благодаті». М'яч полетів вище воріт. Наразі споглядаємо вже за розвитком атаки від команди «Нової пошти». Виходить м'яч за межі поля. Степаненко передає на лівий фланг, одразу там намагається Полищук пройти далі, прострілювати в штрафний майданчик. Але блокують гравці «Нової пошти». Уважно споглядають за діями гравців. Небезпечно! Підправляв зараз м'яч Івановський Микола у ворота. Трошечки спиною, було незручно, але все одно. Ну, зараз з льоту пробивав Степаненко. З кутового накидували йому м'яч. Тапов. Залишають його без м'яча. Але аут з боку «Нової пошти». 6 хвилин до завершення першого тайму. Рахунок поки що не відкрито, 0-0. Команди дуже обережно зараз підходять до рахунку. Намагаються пробивати. Зараз кутовий удар у виконанні «Нової пошти». Біля м'яча Марєвич. Шукає своїх партнерів. Відкритий був Потапов, зараз Нівталієв. Показують, що є штрафний удар, і було порушення правил. Зараз вже 2 фоли на рахунку команди «Благодать», 0 фолів у команди «Нової пошти». Беруть зараз тайм-аут команда «Нова пошта». Тому почекаємо команди після невеличкої перерви. Через хвилинку ми повернемося до вас і продовжимо споглядати за цим матчем. Дуже цікаво, як вирішать між собою команди в цьому двобої, хто переможе. У нас є можливість це подивитися.
Тому залишайтеся на трансляції, будьте з нами, пишіть свої враження від матчу, свої прогнози, як може завершитися матч. Прямо зараз напишіть, будь ласка, в чаті під трансляцією ваші очікування від матчу, можете написати рахунок, навіть з яким ви думаєте, що цей матч може завершитися, яка команда переможе. Буде цікаво почитати прогнози. Дуже часто наші глядачі трансляцій навіть вгадують ці прогнози і правильно оцінюють потенціали команд. І десь інтуїтивно здогадуються, чим може завершитися матч. Ну а зараз команди повертаються на поле. Зараз нова пошта готується до виконання штрафного удару. Радяться між собою гравці. Чекаємо свистка арбітра. І будемо продовжувати матч. Зараз Нефталів біля м'яча, розбігається, прострільна передача. Дуже гарний момент. Не зреагував там Пашко, 18 номер, був найближче до м'яча. Команда Благодать з м'ячем. На лівий фланг передає м'яч. Від нової пошти виходить м'яч за межі поля. Зараз пас на Чебиряка. Степаненко. Не проходить його передача. Чебиряк на лівий фланг. Випускає м'яч Полищук за межі поля. Нефталів з м'ячем. Шукає партнерів попереду. Закидає на Потапова. Підключає до атаки Марєвича. І Степаненко зараз виборює трошки м'яч. Дається пробити у площину воріт. Влучний удар. На місці голкіпер нової пошти вибиває м'яч. Зараз ми бачимо, вже розіграли з бокової. Команда Благодать. Отримав травму зараз Чебиряк, другий номер. Лежить на паркеті. Показує, що потрібна йому допомога. Шкути лягає Чебиряк. Не знаю, чи зможе продовжити гру. Йде на заміну, виходить замість нього 9-й номер Серда. Марєвич закидав на Потапова, але там Кожелюк вибиває м'яч за бокову. Прострільна передача, небезпечно. Пропустили прострільну передачу у гравці команди Благодаті. І їм дуже пощастило, що гравці нової пошти не встигли зреагувати на цей момент. Олійник з бокової зараз вводить м'яч у гру. Потапов! Небезпечну ситуацію зараз самі собі створили гравці команди Благодать.
Олійник проходить вперед, зупиняється, чекає підтримки, підключає 9-й номер, повертають на Олійника. Чор пробиває зараз. Підступний удар низом. Голкіпер вибиває на аут. І зараз команда Благодать готується пробивати. І це й робить Олійник. Півтори хвилини залишилося в першому таймі до завершення. Рахунок так і не відкрито. 0-0. Бачимо запеклу боротьбу зараз між командами. Не дають одна одній команді продихнути. Багато боротьби і моментів з обох сторін. От зараз ще один удар від команди «Нова пошта». Перевів на кутовий голкіпер. Тридцять секунд ігрового часу до завершення першого тайму. І команди підуть на перерву. Питання залишається тільки з нічийним рахунком, чи все ж таки одна з команд встигне собі вибороти перевагу в першому таймі і більш спокійно розпочинати другий тайм. Потапов з м'ячем. Декілька секунд залишилося і ми бачимо, не встигають команди реалізувати якусь атаку, створити гольовий момент. Готуються розпочати другий тайм. Свисток арбітра. І команди вже включаються у гру. З м'ячем була команда «Благодать». Зараз випустили його за межі поля. М'яч переходить до «Нової пошти». Бачимо, що плюс-мінус тим ж самим складом продовжує грати «Нова пошта». Бачимо на полі Марєвича, Нефталіева, Пашко, Потапова. Небезпечно проходить передача зараз на Пашко. Він опиняється поруч з голкіпером. Але не встигає завершити той гольовий момент. Зараз вже з м'ячем команда «Благодать» починає від своєї половини поля. Поступово зміщується в центр, на половину поля суперника. Бачимо, Чебиряк повернувся до гри після травми. На завершенні першого тайму ми його не бачили вже, але зараз він на полі. Продовжує гру Степаненко, восьмий номер. Знаходить Чебиряка. Марєвич перехоплює м'яч в нього. Далі Потапов. Потапов виходить один. Але з гострого кута не влучає у ворота. Степаненко з м'ячем. Йде вперед. Забігає Івановський біля штрафного майданчику. Йшла на нього передача. Потапов приймає м'яч. Заміна у «Новій пошті». Замість 16-го номера Потапова виходить 10-й номер. Гаврилишин Андрій підключається зараз вже до атаки. Одразу пішов наперед. Марєвич розігрує з Нефталіевим назад. Пресингують одразу гравці
команди «Благодать». Степаненко чудово забрав м'яч, але потім відпускає його здалеку. Ну а Пошта забрала м'яч, намагається зберегти його вже для своєї атаки, грає через голкіпера. Зараз призупинилася гра. Команди сперечаються зараз між собою з арбітрами про прийняті рішення. М'яч залишається у Нової Пошти. Ледве зараз не втратили м'яч, Нова Пошта. От все ж таки виборюють м'яч Благодаті і останню секунду виносять Нова Пошта в аут. Зараз шостий номер біля м'яча команди Благодаті. Чебиряк на Степаненко. Чебиряк в центрі. Оточили його гравці Нової Пошти, не дають йому пробити. Зараз фолить гравець Гаврилишин проти гравця команди Благодаті. Призначається штрафний удар. Небезпечна відстань до воріт. Бачимо зараз біля м'яча Щур Мартем знаходиться, четвертий номер команди Благодаті. Пару гравців команди Благодаті в штрафному майданчику. Полищук, шостий номер, готується, можливо, буде пробивати додатково. Б'є Щур самостійно, але м'яч летить дуже високо, далеко від площини воріт. Минуло вже 6 хвилин майже у другому таймі. Рахунок незмінний 0-0 між Новою Поштою і командою Благодать. Поки що продовжується боротьба між командами. Ніхто не хоче поступатися. Потапов передає на Марєвича. Знаходять там Пашко попереду. Перехоплення! Небезпечно зараз пробував Щур і рикошет від голкіпера. М'яч не залітає у ворота. Відчуваються, як на лаві запасних, теж команди всі нервують, всі гравці на ногах. Споглядають за матчем, за кожним рухом, за кожною дією і арбітра, і команди. Чебиряк зараз у штрафному майданчику не дотягується до м'яча. Розчарований. Повертається далі до гри. Зараз ми бачимо, вийшов на поле 15-й номер Нової Пошти. Цимбаревич. Марєвич.
Потапов. Пашко. Пропустив Марєвич м'яч. Зараз команда Благодать з м'ячем. Степаненко. Підключається Щур до атаки. Грає зі Степаненком. Але стіночку хотів розіграти Степаненко. Не пішов туди Щур. Команда Нової Пошти забирає м'яч, але випускає його на кутовий. Степаненко йде подавати. Йде передача на дальню стійку на Щура. Зберігається м'яч у Нової Пошти. З бокової. Зберігається м'яч команди Благодаті, перепрошую. Зараз з бокової будуть вводити м'яч. Кидають на Олійника. Пробиває! М'яч ледве не залітає у ворота. Просто якимось магічним чином зараз тримається рахунок 0-0. Враховуючи, скільки вже було моментів і ударів по воротам з одної і з іншої сторони, обидві команди показують достойний рівень гри. Не можна зараз виділити якусь команду точно окремо. Гарна зараз атака у команди Благодать. Чебиряк скидає на дальню стійку. Удар по воротам. Блокує цей удар Нефталіїв. Зараз Пашко одразу проходить трьох гравців, намагається, зупиняється на Степаненко. Падає. Команда Благодаті від воріт розігрує. Зупиняється гра. Отримав травму Потапов. Зараз відновлюється. Можливо, потрібна буде зараз йому заміна на певний час. Виходить 10-й номер Гаврилишин. Потапов поки що йде відпочивати. Команда Благодать. Повертають їй м'яч Нова Пошта. Дякую за своєчасне зупинення гри, щоб могла команда відновитися. Продовжити гру. Здалеку зараз Гаврилишин пробиває. Небезпечно, але контролює ситуацію голкіпер. Бачить, що м'яч йде повз ворота. Не поспішає за ним стрибати. 11-й номер команди Благодаті. Івановський зараз передав на правий фланг гру. Відраховує зараз арбітр відстань для стінки. Штрафний удар пробиває команда Благодать. Прострільна передача. Рикошет від Нефталіїва. Уходить м'яч від Нової Пошти за бокову лінію. Зараз будуть вводити м'яч у гру команда Благодать. Бачимо, що 9-й номер Середа біля м'яча. Віддає назад на голкіпера. Розряджає ситуацію. І зараз заново команда Благодать починає рухатися до воріт. Полищук. Гаврилишин перекоплює м'яч. Намагався знайти Марєвича. Бачимо тут з одного, з іншого боку. Команди помилилися трошки. Втратили м'яч. Обмінялися компліментами. Зараз знову Благодать перехопила м'яч, скидає на 11-го номера Іванівського. Івановський. Івановський йде до центру. Подавати направився Полищук. Не вдається йому перекинути Нефталіїва. Високий дійсно гравець. Дуже добре йому грати на другому поверсі, перехоплювати такі верхні м'ячі. Зараз продовжує Благодать.
Свою атаку не пустили 9-го номера середу. Встигає повертатися Івановський, відпрацювати ще у захисті. Зараз небезпечне перехоплення. Штрафний удар. Зараз буде у ворота команди Благодаті. І забиває Потапов. Гол. Після цього удару зависла на мить пауза. Не всі зрозуміли, що відбулося. Не тільки згодом прийшло усвідомлення, що м'яч таки все ж таки залітає у ворота команди Благодаті. Рахунок стає 0-1. Цікаве питання від Олега з Крими. Яке буде становище команд, якщо буде нічия у матчі? Не готовий зараз одразу відповісти. В принципі, може рахуватися за голами забитими, може рахуватися за іншими якимись параметрами, але я думаю, що було б непогано, якби це вирішувалося у післяматчевих пенальті. Бо все ж таки перше-друге місце, треба визначитися, хто перемагає. Але подивимося, це вже має диктувати нам регламент цього чемпіонату. Поки що нічиї вже немає. 1-0 на користь Нової Пошти. Змінила зараз свою тактику команда Благодать. Виходять вони в п'ятьох в атаку. Йдуть всім складом. Зараз Степаненко з м'ячем. Чебиряк в центрі. Розіграли, не дали Потапову перехопити м'яч. Контролюють зараз м'яч гравці Благодаті. Чебиряк передає на Степаненко. Зараз в центрі. Намагалися прострілити на Щура. Помиляються гравці команди Благодаті, випускають м'яч за межі поля. Зараз Нова Пошта буде продовжувати боротьбу, розвивати вже свою атаку біля м'яча. Нівталієв одразу закидає на Потапова, той повертає на Марєвича. І одразу на Пашко. І ми бачимо чудовий удар з льоту. Потапов Андрій пробиває, м'яч просвистів біля стійки воріт. Але рахунок поки що не змінився. 1-0. Нова Пошта попереду. Залишається дуже мало часу. Команди вже зіграли більшу частину і другого тайму, і матчу на загал. Залишається всього-навсього 5 хвилин до завершення і другого тайму, і матчу. Рахунок 1-0 на користь Нової Пошти. 3 фоли у Нової Пошти, 2 фоли у команди Благодать. Поки що до 6-го фолу далеченько. Чебиряк з м'ячем. Шукають зараз варіанти команда Благодать, як їм розіграти суперника. Забитий гол. Зараз надійно відіграв голкіпер Нової Пошти, теж треба відмітити, вже не один раз рятує. І от тільки похвалив голкіпера, і
Тут реалізовує момент команда Благодаті, забиває гол, розстрілюючи вже у воротах команду Новопошту. 1-1. Вирівняла ситуацію команда Благодать. Ну, як бачимо, дійсно дуже легко можемо повернутися і до нічийного рахунку. Тому будемо споглядати за матчем, як будуть відбуватися події. Зараз Благодать намагається активно атакувати. Нова пошта зустрічає їх на своїй половині поля. Не кидається в жорсткий пресинг. Обережно себе веде. П'ять гравців на половині поля нової пошти. Фоли. Зараз нова пошта. В них вже 4 фоли. 3 хвилини до завершення матчу. Вибиває команда Благодать зараз за межі поля. Нова пошта з м'ячем. Команда оголосила тайм-аут. Обидві команди зараз напружено намагаються вирішити свою стратегію на подальші 2-3 хвилини, які залишилися в цьому матчі. Бачимо, що зустрілися досить рівні суперники. Нелегко їм зараз. Крім того, кожна команда знає, що на кону. Намагається виборювати собі перемогу. Нефталів розігрує м'яч. Степаненко перехоплює, одразу йде в атаку. Дуже сильно дає наперед. Там Чебиряк не встигає на цю передачу. Нефталів зараз буде вводити м'яч з бокової. Намагався дати вперед на Потапова, але м'яч йде за межі поля. Ну що ж. 2:30 залишається до завершення матчу. Зараз будемо дивитися, як використають цей час обидві команди. Фол з боку у нової пошти. От небезпечно вже. У нової пошти вже 5 фолів. Ще один фол, і це може бути небезпечний вирішальний момент для нової пошти при рахунку 1-1. Забиває гол Степаненко! 2-1! За 2 хвилини до завершення матчу вдається йому влучити у площину воріт, обіграти голкіпера і допомогти команді вирватися вперед. Ну що ж, несподівана ситуація. Зараз в боротьбі стикаються одразу декілька гравців. На паркеті опиняється і Гаврилишин. І інший гравець команди Благодаті. Зараз штрафний удар. Thank you.
Гаврилишин віддає на Нефталіева. Марєвич, бачимо, переодягнувся у чорну футболку, як голкіпер, щоб виділитися. Виконує роль голкіпера і бачимо, нова пошта фолить проти гравців команди Благодаті. І зараз є можливість пробивати. По воротам нової пошти готується Степаненко до удару. 2-1 Благодать виграє. 50 секунд залишається до завершення матчу. І насправді, якщо зараз Степаненко забиває м'яч, то це може поставити крапку у цьому матчі. Дивимося. Всі переживають, що це буде. Ні, рятує цю ситуацію голкіпер. Пробиває Степаненко майже по центру. Потапов лежить на паркеті знову. Команда Благодать закидає наперед на Щура. Чебиряк відкривається, перехоплення, Потапов йде вперед, намагається пробити, влучний удар у дев'ятку, лівий верхній кут. Перенаправляє голкіпер цей удар на кутовий, зараз ще один простріл від Нефталіева, знову на кутовий. Бачимо, вибиває команда Благодать, Марєвич, Потапов. 20 секунд, 15 секунд залишається. Намагається пробити Потапов. Здалеку, розумієш, вже останні секунди до завершення матчу. Гаврилишин скидає на Нефталіева. Потапову під удар, б'є! Небезпечно Пашко опинився у штрафному майданчику. 2 секунди! І лунає сирена. Про завершення матчу. Перемагає команда Благодать. Команда Нова Пошта з рахунком 2-1. Завершується поєдинок. З рахунком 2-1. Так, друзі, це другий тайм. Нічий в нас не відбулося. Завершився весь ігровий час. Команди вітають одне одного із завершенням боротьби у цьому матчі і в цьому чемпіонаті. Пропрацювали, пройшли команди дуже великий шлях. Обидві команди рівноцінно себе сьогодні показали у матчі, але все ж таки вдалося вирвати перевагу команді «Благодать» і вийти вперед. Тож, давайте подякуємо командам за чудові ігри у цьому чемпіонаті. Подякуємо за сьогоднішній видовищний футбол. Можете поставити серденько або інший смайлик, який вам подобається, в нашому чаті. Поболівати за команди. Команда «Благодать» в прем'єр-лізі займає перше.